працює програма самознищення, або програма того, що я не варта, я недостойна, мені не можна, або от це самозгризання себе, це все туди, це все одне єдине, особисто на власному досвіді. Розумієте, коли ви весь час себе згризаєте, коли ви весь час вважаєте, що хтось кращий, коли ви подивитесь інших і вам теж хочеться так, коли ви от наче недостатньо, от що б ви не зробили, ви вважаєте, що це недостатньо. Коли ви не вмієте себе хвалити, але в результаті інших людей ви задарюєте компліментами, ви розказуєте, які вони молодці, ви їх хвалите, ви їм там от прямо для них все, але нічого собі. От сьогодні саме про це. Моя ситуація полягає в тому, що я дуже часто себе згризаю, я прямо максимально до себе доколупуюсь, я прямо от дуже самокритична. От якби хтось хвалить і розказує, вау, класно, а мені мало, мені недостатньо, так, треба було ще так, а можна було ще так, а треба було ще то. І мені весь час я якби от наче себе максимально принижую, розумієте? От би якби і для того добре, і для того, а себе от не так і все. От розумієте, оце зрозуміють мене ті, хто сам так робить. Тобто, отака програма, яка з підсвідомості керує. І отак раз за разом, я потім думаю, що не так, давай вичисляти. І знову ж таки, виколупала, ця програма йде з дитинства. Яким чином? Коли в дитинстві ми були дітьми, бігали там, ганяли весь час то, що типу ми бідні, ми отак-то, там тато з мамою б'ється, отака-то сім'я, от такі-то нещасні, розумієте? І оця отаке, що типу, от ото багатий, йому можна, от багаті, вони ото купили, ну да, бо вони багаті, а ми бідні, нам типу цього якби, ну, немає, не можна це, бо ми бідні. Або от вони там то-то, ну да, бо в них є гроші. І ти, якби будучи дитиною, слухаєш це, несвідомо, ти якби просто там ганяєш, ти в тому тусуєшся, і ти це чуєш, що ти ти недостатньо багата, в тебе недостатньо, тобі не вистачає, там, тобі то, не то. Потім йдеш в школу, в школі знову ж таки конкретне приниження, конкретне знущання. Оце все, як то, не токсичність, а якесь слово таке є, забула, не аб'юзерство, а коли от, ну, знущаються з інших, як це, забула, якось так гарно зараз називаю тим словом. І от воно таке приниження, тобто, знову ж таки, там, тобі занижують оцінки спеціально, тебе якось, типу, кусають, там старшокласники теж тебе підкушують, там, якісь моменти. І ти весь час, якби, ну, самий гірший. Тобто, от особисто я дуже і дуже часто, а то і завжди, типу, що я сама гірша, там, хтось там краще, оцінка краща, а в мене гірша. Хтось там щось гарно вдівся, бо в них є можливість там купити якісь ті самі там штани і так далі. А я, скільки пам'ятаю, тривалий час я ходила в одних тих самих штанах, не через те, що так мені хотілося, а через те, що, ну, не було грошей, розумієте? Отак. І от ті самі батьки, вони так би само хотіли б тобі щось краще, вони хотіли б тобі якось, ну в них не було змоги, розумієте? І от весь час ти якби от приниження таке, потім ти йдеш в університет, там же та сама картина. Тож є ті, хто, розумієте, по-іншому туди, є ті, хто отак, є ті, хто отак. І ти знову ж таки, якби оце таке своєрідне порівняння. В мене було так, що типу всіх там були батьки, якщо що, батьки рішали, якщо що, там знайомі, діди, там от всі, розумієте? І я от просто добрий день. Ну, отак. Потім було таке, що коли там на практику треба було, і от всіх були дядьки, тітки, розумієте, які, ну, типу, це все вирішили. А в мене нема такого. Я пам'ятаю, як я просто з одного закладу в інший ходила, типу, з тим направленням, будь ласка, візьміть мене на практику. А всі казали, треба, ну, направлення від університету. Університет направлення не давав, бо в нас був таке на якомусь там курсі, що ми самі повинні шукати собі цю практику. І от розумієте, отакі, і ти знову вважаєш себе якби гіршим через те, що, ну, от всім порішали, да, а ти отак.
потім ще, далі йдеш на роботу. На роботі знову ж таки, там сидять тітки, які, розумієте, дуже багато років терпіли знущання, терпіли приниження. Вони приходили на роботу, коли зеленими, да, з них знущалися. І вони тепер досиділись до того, дослужились до того, що тепер вони знущаються. Це типу смішка, це типу сарказм, це типу така ахахах, веселість. Ну коли тебе отак раз за разом кусають, раз за разом тебе принижують. Або як було в мене на одній із робот, коли от вони чомусь вважали, що я прийшла їх підсидіти, що я прийшла їх, от я там, заходить керівництво в кабінет і зразу просто там вискакують один перед одного, аби вилизати сраку через те, що от би так. А я таке не роблю, розумієте? Не через те, що там щось, просто не вмію я це робити. І в результаті на мене, типу, от обозлилися, бо то якби от би так. Або там було, що коли там керівництво возило на роботу, там по дорозі нам було, і мене просто забирали через те, що по дорозі, розумієте? Зато всі казали про те, що от я вже, вже там з керівництвом, через керівництво там щось там. І далі картина, там, коли я щось там запитую через те, що я то не знаю, бо я ще недостатньо кваліфікована в тому, і кажу, поможіть, підкажіть, а мені казали, іди до начальства, запитай, тебе ж на роботу воно возить, розумієте? І отак раз за разом, і ти знову вважаєш, що ти якийсь не такий. І потім, там інші життєві ситуації, моменти і так далі. Потім там я часто змінювала роботи, в мене було погане здоров'я. Я, розумієте, через оці моменти в здоров'ї я не могла бути на тій роботі. Було так, що я конкретно по здоров'ю звідти і звільнялася, через те, що я не могла добратися до роботи. Мені було важливіше вижити, а не на роботу ходити, розумієте? І отак один момент, другий. І так само, коли я хворіла, коли в мене були ці панічні атаки, головні болі, коли я просто трупаком лежала, дуже багато людей говорили про те, що я придуруюсь, що я притворююсь, що типа, я спеціально так роблю для того, щоб не ходити на роботу. Це взагалі... як таке можна сказати? При тому я не то, що там гоп впала і лежу, кайфую, а там ти просто в аду знаходишся в той момент. Але кажуть, ой, вона притворяється для того, щоб на роботу не ходити. Боже, це не з'єднати, розумієте? От в мене було і так не так, і так не так, потім і то не так. І я весь час згризання, розумієте? От так в мене було. Коли я це виявила, да? Коли от вже на такому зрілому віці я виявила це, що типу, чого я так себе принижую, чого я настільки себе згризаю, чого я не можу по-другому це все переписати. Тобто, наприклад, там, в дитинстві було так, отам-то так-то, отак-то зараз, що я можу зробити? Це вже було, це вже факт, воно пройдено, тепер я можу по-другому. І як це відіграється? Яким наслідком? Тим, що і зараз я час від часу ловлю на собі оці моменти, що типу я недостатньо, я ще треба. І в той момент я зупиняюся і кажу, починаю собі пояснювати, розумієте? Як дитина сама з собою говорю, я сама собі починаю пояснювати, що стоп, в них так через те, що це їхнє, тобі цього не треба. В них так через те, що це вони так захотіли, вони так змогли, це от тобі до того відношення немає. І я прямо собі розказую, пояснюю, розумієте? І таким чином я перестаю себе згризати. От все, ситуація відбулася, відпустила, пішла далі. Знову проходить трохи часу, прилітає інша ситуація. І я знову собі розказую, що це в них, бо це вони, це їхне, тобі до того немає діла, це не твоє. І от таке, розумієте? Знову ж таки, коли я там купила машину, квартира, да? І я така, типу, а в тих краща машина, воно то є, я то купила, але а в них така, ого, а мені теж, а я вже таку хочу, а мені вже таке. І це не то, що, типу, в тебе є і ти хочеш краще, а це саме таке, що, типу, ти якби принижуєш себе за те, що в тебе гірше, ніж у них, розумієте? Потім так само, типу, а в них так, а в них там то, а в них там то, розумієте? Тобто, замість того, щоб ситуацію взяти і розказати, що я така молодець, я там без батьків,
будучи сиротою, з неблагополучної сім'ї, я не поринула в те, розумієте? Я, бачачи, коли тато б'є маму, коли він б'є нас, коли от ці всі моменти, я, лікувала свою голову, так сказати. І тепер в мене прекрасний чоловік, який обожнює мене. Я завжди, коли шукала, я казала, щоб я була отут, а він навколо мене. Так і є. Я отут, а він навколо мене, розумієте? Це людина, яка просто максимально тебе обожнює. Знову ж таки, не кажу, що немає сварок. Є і сварки, і якісь моменти, і так далі. Через те, що це життя, це не картинка, це не кіно, це адекватне, нормальне життя. Коли ви двоє з іншою людиною, то в кожного з вас є своя точка зору. І зачасту, а то й завжди, вона різна. Ви думаєте отак, він думає отак, розумієте? І це нормально. Ненормально, це коли ви просто максимально, от як все, жили до того, гоп, чоловік появився, все, зникли всі, нікого немає, убрали всіх, і тільки ви для нього. Йому з вами стає потім нецікаво. Ви потім будете розказувати, що він з мене таку зробив. Ви самі не супротивлялися, ви дуже самі то хотіли і туди самі прийшли. Але це вже інше. От основа. Розумієте, от би сказати, так? От молодець, потім сказати, от молодець, я там, якщо робота от була якась не така, я її міняла, або от навіть по здоров'ю, да, я змушена була звільнятися в деяких випадках, але ж потім я видужувала і я йшла на іншу роботу, розумієте? Тобто я не сиділа зложачи руки, я шукала і роботу, і я йшла туди, ті співбесіди проходила і так далі, йшла, працювала і так. І от, якби, сказати, от би там, да, от я змінювала роботу, зато знайшла своє, да, от би там погане здоров'я, зато зараз шикарне. І от кожного разу я ловлю себе на тому, що я не отак вихваляю себе, а максимально принижую. Типу, це, звісно, так, але... І починаєш себе далі. І в той момент, що я роблю? Я беру блокнот, ручку, відкриваю і починаю записувати оцей щоденник подяки. Це така своєрідна практика, яка називається щоденник подяки. Коли відчуваєш, а в основному це краще робити протягом 21 дня, а потім зробили, позаписували, а потім зробили перерив і з часом записуєте знову. Через те, що коли в тебе підкрадається оця програма, що ти ти якась не така, що то-то-то, і ти починаєш, сідаєш і записуєш. Я дякую собі. І пишеш, за що ти дякуєш собі? Я дякую за те, що я молодець. Я дякую за те, що я поїла. Я дякую за те, що я жива. Я дякую за те, що в мене є машина. Я дякую за те, що я вмію їздити на машині. Я дякую за то. І от чим більше ти собі дякуєш, ти потім дивишся, а ти реально виходить молодець. І от ті, кого максимально оце програма самоїдства, попробуйте таку практику, яка називається щоденник подяки. Кожного разу, коли ви відчуваєте, що вже починаєте себе згризати за щось, або що ви там чогось не досягли, у вас там немає бізнесів і так далі. Ви живі, у вас є діти. Якщо у вас немає дітей, у вас є чоловік. Якщо у вас немає чоловіка, ви просто живі. Дякуйте собі за те, що ви живете, ви ходите, у вас є ноги, у вас є руки, ви адекватно себе там почуваєте. Якщо цього немає, знайдіть, за що собі подякувати. Знайдіть те, за що собі потрібно бути вдячним, розумієте? Бо знову ж таки, така картина, коли оце самоїдство, да, оця така програма, вона підсвідомо, ти навіть не побачиш цього черв'ячка, як він тебе починає згризати. Коли, наприклад, ти щось там зайшов в інтернет, да, дивишся, от в того-то, і ти такий, типу, вау, я хочу то, от хочеться то, ага, от той-то захистився, той-то стамтив, той-то там-то працює, той-то туди пішов, а той взагалі ото, і ти весь час, типу, якби, таке своєрідне порівняння, да? І тим порівнянням це круто, що воно є, бо ти маєш можливість бачити щось в інших, і типу, якби, так сказати, що ти теж це можеш, ти теж можеш туди лізти, ти теж можеш досягати і так далі. Але зачасту ми себе згризаємо тим. Не типу порівняли для того, щоб вище йти, а порівняли для того, щоб гризти, розумієте? І картина. Я не раз за собою відслідковую такий момент, що я починаю займатися цим самозгризанням, і далі я прямо пояснюю собі, беру зошит, ручку, якщо цього нема під рукою, просто відкриваю нотатки в телефоні і починаю записувати, за що я собі вдячна. Таким чином я якби витягаю себе з того, щоб не згризати, а навпаки дякувати. І знову ж таки, розказуючи, наприклад, людям якусь інформацію про себе, да, я не розказую про те, що типу,
от я яка молодець, от наскільки я молодець, що я, будучи от в такому поганому, і от такій токсичність, і оця неадекватність, і оце знущання, і це приниження, і весь час оця така марка, сирота, в тебе нічого не вийде. Була від родичів така інформація, коли ми там, ну, типу, свати, весілля, отаке, а вони кажуть, типу, що у вас нема батьків, типу, вам це, ну, не треба, типу, ви не зможете, типу, вам не треба ці свати, у вас нема батьків, вам воно не треба. Через те, що от якби батьки, вони б вам там, ну, зробили, організували і так далі. А так як ви сироти, то, ну, вам цього не треба, розумієте? І це настільки обідно, це коли тебе просто по-живому розрізають. Типу, якщо в тебе немає батьків, значить, ну, типу, ти недостойна, навіть елементарного, щоб, типу, ну, ця процедура сватовства відбулася, да? Тоже хочеться цього. Ну, ми теж люди, розумієте? Сироти теж люди. Просто чогось якось це, ну, типу, тебе зразу відсортовують. Зразу ти просто інший сорт стаєш. Коли з тобою хтось знайомиться, саме перше, як тебе представляють, це сирота. Ох, і так починається оця вся історія. Розумієте? І кожного разу це на тебе такий ляп, а потім ти з цим виживаєш, ти з тим борешся, ти з тим от пропрацьовуєш його, розумієте? І це дуже бентежно через те, що такі незначай слова людей дуже сильно відпечатуються. І потім от такі от моменти, розумієте, коли я купила собі машину, в мене була така от емоція, той такий момент, та така програма, це стид, розумієте? Я не раз відстежувала за собою таке, коли я йду, от вийшла з будинку, йду до машини, і тут йдуть якісь там люди, бабульки, так, мені так стидно, типу, що я йду, ну, типу, сідаю, буду їхати, а вони йдуть. Мені хотілося б кожного підвести, мені хотілося, розумієте, прямо як, не знаю, прямо для всіх вгодити. І мені було стидно, що, типу, в мене є, а в них немає. Притом це не означає, що в них немає. Вони просто йдуть по вулиці. Це не означає, що в них немає, розумієте? Але от так працює твій мозк. Тобто я настільки привикла все віддавати для інших, що коли я, пахаючи, заробила це сама для себе, я якби ще й стидно за те, що це ти заробив, розумієте? Або та сама картина, коли ви, пахаючи, відкладуючи, не спите, на роботі пахаєте, вихідних немає, а потім ті гроші взяли, людям віддали, позичили так якби, да? А назад вам їх ніхто не вертає. І ви за свої гроші, за свої кровні гроші, де ви продавали себе і за проданий час, який ви могли просто, не знаю, лежати, да? Ви продавали себе, вам за то давали гроші, які ви просто віддали іншим людям, розумієте? І от потім ще ви випрашуєте, що типу, от верни, або ще поясни, чому тобі вони треба, бо що вони твої, нічого, що це ти не спав ночами і пахав, або там пахала і так далі, заробляли. Так само, отакі програми, розумієте, які вилазять, отак несвідомо вилазять. Знову ж таки, не розказую про те, що типу, от я така молодець, от я себе там витягла, і здоров'я я собі, от наскільки круто, да? Я була на тому дні, а зараз все ідеально, я взагалі не хворію, розумієте? І тобі от просто, от як ти це робиш, ротом розказуючи іншу інформацію, розумієте? Ти весь час кажеш, я хворий, Боже, я така нещасна, в мене так все погано, саме це ти і пізнаєш. Ротом кажи, що я молодець, в мене все добре, я повністю здорова, І далі віра, ваша віра в те, що ви дійсно здорові, розумієте? І от люди не хочуть оце все туди занурюватись, виколупувати, пропрацьовувати, змінювати, от пахати в тому, не раз плакати від того, наскільки це болюче, признатися собі, що це ти сам себе привів до того, якщо в тебе є зараз. І потім звідти помаленьку виходити. Це боляче, це дуже боляче. І люди не хочуть це робити. В результаті їм набагато краще піти кудись, знати, що це якась там пороблена штука, або що це чоловік, родичі, хтось там, ну тільки не вони. От тільки не вони 100%. І далі оцю масочку вділи, окуляри наложили і красота. Просто ідеальна красота. Не ви самі, точно не ви. І от основа, що от я не то, що я молодець, да? А я така, така нещасна, от і то, не то, і здоров'я таке погане, і там, і роботи змінювали, і то. І от кожного разу, коли починається оце вириватися свого рота, я прямо максимально якби пробую з цим перефразовувати. Тобто в голові вже оце вилітає, а ти прямо от
по-другому це все, не нещасна, а я молодець через те, що не дивлячись на те, що отакі там ужасні ситуації, ото-то, я не залишилась в тому. Я працювала над собою, я змінювала, я витягувала. І тепер ідеальна робота. Я працюю сама на себе. Я сама коригую свій день, свій графік. Я сама собі дивлюся, куди що розпорядитись. Да, це в рази важче, ніж на дядю. Через те, що на дядю ти не паришся. Ти прийшов, тобі день відсидів, ти додому пішов, тобі грошики прийшли. А коли ти сам на себе, ти все в одній особі. І це дуже важко. Але мені так подобається. Я сама коригую свій час, я сама керую своїм життям. Мені це підходить, розумієте? Я сама дивлюся, що мені вдягати, що не вдягати, куди я хочу піти, куди я не хочу. А не мене змушують це робити. Бо це такі правила, розумієш? І основа, що коли ви отут поймете, що для того, щоб вам поміняти, вам потрібно робити кроки. Для того, щоб вам поміняти, вам потрібно діяти, вам потрібно змінювати. А це важко. Тому основа цього відео, вона в тому, що коли ви побачили, відслідкували, відстежили в себе оці такі програми самоїдства, самозгризання, що ви недостатньо, що вам не вистачає, що ви самі гірші, що у вас якось не так, що все погано, попробуйте допустити що все те, що у вас було, це ви самі його постворювали. А тепер ви можете створити по-іншому. Знову ж таки, кожен повинен познайомитись з собою, чітко дата народження, інструкція до вас. Підіть, заплатіть ці гроші, отримайте цю консультацію, візьміть цей розбір. Боже, люди жаліють гроші на те, щоб собі про себе взнати. Зато в лікарню виносити гроші взагалі не жалко. Звісно, і іменно я це теж пройшла на собі. І от основа, що коли ви згризаєте себе, ви маєте усвідомити, що це ви робите. І вам потрібно це змінити. Корінь цього всього найчастіше, а то й завжди, дійсно в дитячому віці. Це дійсно так і це дійсно правда. Це факт. Все, приймайте це. Ніхто в тому не винний. Вам так було потрібно. Така ваша програма. Ви з цією задачею сюди прийшли. Все, ви побачили. От ви отак себе ведете, себе згризаєте, бо оце відбулося в дитинстві. Хорошо. Тепер що з цим робити? І далі починаєте розкопувати, берете зошит, ручку, починаєте писати собі, за що ви собі вдячні. Найдіть ті риси, за що ви собі вдячні. Почніть себе хоч капельку цінувати, хоч капельку. Розумієте, коли я от пробувала, коли з цією машиною стидно, я така і я починала собі пояснювати, розказувати, починала сама собі розказувати про те, що, що ти робиш, чому тобі стидно, ти що ці гроші десь вкрала, ти сама працювала, ти заробляла, ти пахала для того, щоб тепер це мати. А тепер типу стидно. І коли отак розказую, все, потім пройшов цей стид. І тепер взагалі ноль. Тепер я собі кайфую від того, а не оцей програма такого. Те ж саме з квартирою, те ж саме з прекрасними відносинами. Коли картина така, що інші, дивлячись, там кажуть, от ви там що типу, якби ви зараз там хорошо себе ведете, через те, що ви ще не одружені. А коли люди взнають, що ми вже одружені скількись там років, то вони такі, оце просто, отак, типу, ого, по-другому, да? Знову ж таки, бо це люди так придумали, що, типу, до одруження ти маєш один одному, бути хорошеньким, типу, показувати кращу версію себе. А після одруження всі розслабляються, все, типу, давай, розбирайся сама, ти там теж сам, кожен собі окремо, все, романтика пропадає. Не пропадає, бо ту романтику робите ви самі. Ви в шлюбі можете жити ідеально прекрасно. Ви можете кайфувати один від одного. Ви можете максимально підтримувати там якісь приємності і так далі. Ще краще, ніж до шлюбу, розумієте? Бо це від вас залежить, а не від якихось там погодних умов. І оце любов живе 3 роки. Навіть під відео мені писали, любов живе 3 роки. Ви почитали книжку і отако трендать 3 роки. Почитайте, про що ця книжка? Ви її читали? Бо є книжка, де 3 роки живе. Там той автор тої книжки, він зрадив своїй дівчині, дружині, з якою він жив, він зраджував з іншою. І потім він настільки був ужасно якимсь там п'яно одурманеним, бухав, гуляв і так далі. І він не міг ніяк признатись цій своїй
жінці, що типу, от же ж я тобі зрадив, а він любив там зовсім іншу, а та інша була одружена. Просто Санта-Барбара, і в результаті любов живе 3 роки, бо він дуже сильно любив оту. Так він зрадив, він, не жінка йому зрадила, а він зрадив. І потім біжить і оце огноблення, що Боже, 3 роки живе любов. Да пісюна свого тримайте на місці, і ваша любов буде жити вічно, розумієте? Бо то ж ви робите, ви своїм чоловіком будуєте відносини, ви своїм чоловіком разом його, ви двоє, розумієте? 2 цілих одної єдиної системи. Але, знову ж таки, люди такі, ой, ні, пропадає, все, одружилися і вже все погано. Нема такого. І тільки від вас воно все залежне. Те саме ваше здоров'я. Якщо у вас погане здоров'я зараз, ви можете його витягти, ви можете все зробити для того, щоб його витягти, розумієте? Просто, знову ж таки, ви не хочете цього робити, вам жалко грошей для себе, щоб отримати консультацію, щоб взяти щось, щоб піти дізнатися, щоб піти в оце, пропрацьовувати, змінювати, витягувати. Людина сидить і розказує, я в це все не вірю. В Бога не вірю, в ці ваші нумерології, астрології, психології не вірю, це все хрень, це все погано. При тому людина живе так, що б'є свою жінку, знущається з дитини, і я в це не вірю. Звісно, бо вам круто жити в тому, вам круто бути аб'юзером, отим ужасним тираном, вам круто, що ви власть, вам круто, що ви знайшли собі рабиню, з якої можна знущатися. Ви просто тиран, в якого в руках жертва, і ви конкретно з тої жертви знущаєтесь. Те саме, коли чоловік не б'є фізично, а словами. От він бере за живіт, трясе, ти жирна, там руки отак, типу, ти якась там поправилась, коли щоки отак, от ти вже там щоки наїла, або там, типу, що в тебе там, не знаю, волосся не таке, там, от бачив сьогодні в спортзалі таку красиву дівчину, от, точно, типу, ти недостойна і так далі. І що робить дівчина? В той момент, щоб вона сказати, або закрий рот, або якщо ти оце бачив, то йди там, такі моменти, да? Конкретно отак одрубати, що, типу, якщо ти це говориш, мені це неприємно, або ти зараз перестаєш це говорити, або я почну так же само, там, погано з тобою відноситись. Такого ж немає. Дівчата не такі, вони типу хе-хе, га-га, ой, шутка. А потім таке доходить до того, що він вас отак як тряпку, отак просто. Розумієте? Це ж ви своїми діями. Ви тепер отаке маєте. І знову ж таки, чому так? Бо розкопуєш, визнаєш, а там основа така, що оце, що мама весь час терпіла, тато там то-то. От, звідки воно все, розумієте? Ми всі тут травмовані, всі, просто одиниці є ті, хто хоч трошки якийсь адекватніший. При тому навіть то, що коли людина багата, це не означає, що вона щаслива. Там так само куча зрад, там так само любовниці, там так само ті діти страдають, там так само ці всі моменти. Все те саме, просто в тих стільки грошей, а в тих тільки грошей, розумієте? І там трошки інший рівень того всього, а воно все однакове. І коли ви от прямо побачили по собі, що типу, не то, розумієте, уже прямо захлибаюсь від того, хочу по-другому, починайте себе змінювати, починайте туди копати, починайте взнавати і почніть хоч щось робити, розумієте? Почніть робити так, як я. Почніть собі розказувати по-другому. Типу, що от там я така, от той-то став тим, а я от просто той-то. І от я собі пояснюю, що мені тут комфортно, мені хорошо там, де я є. Мені подобається те, що я сама на себе, мені подобається, що я коригую свій час, мені подобається бути тим, ким я є. Потім так само, в тих така-то машина, а в мене така. І я собі розказую, мені окей в ній, мені комфортно, вона виконує всі функції, вона мені подобається, та-та-та. І все, і проходить оця вся момент, розумієте? А раніше я просто брала оце і давай себе катувати. Боже, а в них то, а в мене не так, а в них так, а в них все, а вони такі класні, а в них так все хорошо, а я така бідна нещасна, а в мене так нічого не виходить, а нічого немає. І от ти отак себе докануєш до того, що ти потім вже сидиш і ти реально переконаний в тому, що ти дійсно самий ужасний. Ти дійсно переконаний в тому, що ти якийсь не такий, що в тебе якась не така фігура, що в тебе якісь не такі там моменти, що в тебе не такі думки, що ти якась сама гірша за всіх. Що ти там по-другому думаєш, по-другому говориш, там, не знаю, що ти маєш розуміти, знову ж таки, тут такий момент, коли ти не вдягаєш маску, а ти просто така, яка ти є. І ти через рот можеш сказати людям будь-якого віку якусь інформацію,
для інших це дико, через те, що вони так не приучені. Вони приучені мовчати, терпіти, приклонятися, вони приучені там от хорошо, типу, да. Дуже багато є людей, які вам брешуть не через те, що вони, типу, ну, якби це, так сказати, свідомо роблять. Вони самі собі в цьому бояться признатися, розумієте? Вони самі собі не можуть повірити, що дійсно воно отак. Тому вони вам розказують зовсім інше. Але не через те, що ви погані, а через те, що, ну, так людина собі хоче казати, бо вона сама собі не може в тому признатися, розумієте? І таке є. Просто оця програма самознищення, да? Оця самозгризання. Наприклад, от я дивлюся, в мене стільки підписників, а в того стільки. Я така, боже, от що і то не заходить, і то не так. А потім ти собі починаєш розказувати, що да, в мене стільки. Через те, що отак то немає, отого немає, в мене немає продюсерів, в мене немає інвесторів, в мене немає рекламодателів, в мене немає тих, хто на отакому трешаку будує ці всі відео, там, де грязються, там, де сварки, там, де зради, там, де хтось один з одним посварився, а ті розводяться, а ті там то. В мене такого немає. В мене немає цього екшену, бо людям чим грязніше, чим ужасніше, тим їм прикольно це дивитися, розумієте? Бо, типу, в них, якби, не так, вони таким чином себе, що, типу, в мене хоч трошки краще, ніж в них. От, розумієте? Чим більш грязніша білизна, тим більше людей там коперсається, бо їм то цікаво. І от, я собі тим появ, от в мене немає того, от в мене так. Ну, кому треба, той почує, кому треба, той прийде, кому треба, той знає. І от коли ти отак з собою говориш, коли ти отак, то в тебе перестають оці програми, оцього самокатування, вони якби йдуть на задній план, розумієте? Вони якби, от ти їх не взяв і не поринув туди, а ти просто їх побачив, подивився на них і пояснив собі, що ні, це не так, воно отак-то, отак-то. І от знову ж таки, дуже рекомендую цей щоденник подяки собі, щоденник благодарності собі. І ви кожного разу помічаєте, що, оказується, ви молодець, оказується, ви не якась там ужасна людина, а оказується, ви і то, ви і то, і ви і то. Ну да, отак, ну да, отак. Ну це теж є, це теж правда і це теж факт. Але вам комфортно і вам окей. І навіть коли у вас, не знаю, супер ужасний чоловік, там взагалі немає роботи, коли, все погано, да? То подивіться, що з того є хорошо. Подивіться, що з того є хорошо. Ви живі, у вас 2 руки, у вас 2 ноги, ви поїли, ваші діти ситі, розумієте? І знову ж таки, люди, типу, всі біжать до якоїсь конкретної норми, да? До того, що, типу, щоб краще. І це не є погано. Але зачасту буває так, що для тої людини це і є максимум. Типу, для неї вже, от така людина, кращого для неї вже не можна, нема кращого. Оце її найкраща версія. От буває так, дивишся на пару, чоловік якийсь такий, і жінка, якби, теж щось, от, що попало. Але от вони разом, і ще й дітки родяться, і там і то, і здається, чого так, якщо ж, не так, да? Ненормально. Але вони саме для цього, розумієте? І для тої жінки, той чоловік, це прекрасний варіант. Це самий кращий варіант, розумієте? Але ж знову ж таки, людям вже ж треба, да, от, то неправильно, то не так, в того хата дерев'яна неправильно, в того кирпічна неправильно, треба отак, як в когось, да, щоб всі однакові, під копірку. Але це неправильно. Кожного своє, і кожен тут проходить своє. І знову ж таки, ви повинні самі з собою навчитися оце все проговарювати, дізнаватися. І от прямо максимально до себе бути хорошим. Бо дуже багато людей є таких, які дійсно хороші до себе. Вони такі, прям наднормові егоїсти. І вони, послухаючи відео, скажуть, да, треба бути хорошим до себе. І ще більше хорошого собі дадуть. А ті, хто себе згризає, хто себе ненавидить, хто себе картає, вони ще, такі, я недостойна, я тут, раба, буду мучитися і так далі. Ви реально, навіть те саме, читаючи ту саму Біблію, ви реально думаєте, просто допустіть таку думку. Бог, який створив все, тупо весь світ він створив, він вас створив.
Ви реально думаєте, що в нього був запит створити вас для того, щоб ви отак мучилися? Може він вас створив для того, щоб ви дали собі щось краще? Може він вас створив для того, щоб якось воно по-другому? Ну просто пороздумуйте. За це гроші не треба платити. За думки гроші платити не треба. Подумайте в кращу сторону, подумайте по-іншому. Попробуйте себе хоч якось по-іншому перестроїти. Якщо ви робили певний період, ви тепер пожинаєте ці наслідки. Зараз ви те, що створюєте, ви потім його пожнете, розумієте? От максимально з собою розбирайтеся, колупайте, взнавайте, дізнавайтеся. І ви побачите оці всі програми, які вас вилазять самі. Ви їх не можете, так сказати, спровокувати. Да? Вони самі вилазять. От мої оці самозгризання, оця самокритичність, я коли їх бачу, я така, все, отак-то, сама собі розказала, поговорила, щоденник подяки написала, за що я вдячна, така, о, так оказується, я молодець, так оказується, я непогана, так оказується, і то хорошо в мене, і то хорошо, так оказується, і то взагалі молодець, оказується, я взагалі класна. Але ж нема такого, що я така, вау, я така молодець. Нема, розумієте? Оце весь час, от тобі раз за разом оця програма, раз за разом. І чим далі ти йдеш, чим вище ти йдеш, тим більше в тебе оцих програм піднімається, розумієте? Через те, що людина каже, я все пропрацюю і все, типу, такого не буває. Ви коли все пропрацюєте, то ви просто, вмрете, розумієте? Тоді у вас не буде ніяких проблем. А коли ви весь час буде нове, весь час буде нова програма, нова задача. І от коли та сама картина, от я колись думала, типу, що багаті люди це ті, хто, типу, по ресторанах ходить, що кожен день їдять в ресторанах, на машині, отак приїжджають, розумієте? А от тепер я спілкуюся з величезною кількістю супербагатих людей. Вони мільйонери, розумієте? І вони, по-разному. Буває так, що вони ходять по тих ресторанах, буває, що не ходять, буває, доставку замовляють, буває ті, хто готує, не прибиральниці, а домогосподарки, чи як там, хто готує їм їсти. Буває так, що вони просто елементарний хот-дог на заправці з кавою перекусили, все. Буває таке, що людина за цілий день взагалі не їсть, розумієте? От таке буває. А ти собі нафантазував, що от мільйонери, вони там такі. Не такі. Так само, в тих же самих мільйонерів куча проблем, куча моментів, куча задач. В них величезна кількість питань, які вони вирішують. Але люди знову ж таки, як думають? Типу, що зараз я там порішаю, і потім, типу, все, нічого вирішувати не треба. Да ні, чим людина більш з грошима, тим більше в неї моментів, через те, що їй треба за то подумати, за то. Дуже багато чого вони делегують, це 100% правда. Але тобі ж треба знайти ту людину, якій ти будеш делегувати і довіряти цій людині. Бо, знову ж таки, дуже часто їх намахують. Намахують чому? Через те, що, чужі гроші, вони ж не считаються, розумієте? І кожен, так сказати, точить зуб на те ваше, на те того. А то зароблені гроші тих людей. І вони кожну копійочку, знають, куди воно йде, розумієте? І от такі моменти, що ти собі думаєш по одному, а воно зовсім по-другому. Так само я колись думала, що, типу, от на такій-то машині, коли людина їздить, це, типу, щось там, якийсь, не знаю, нонсенс, да, там. І от була така картина, коли от теж там на базар ми прийшли, там ходимо, і так от жіночка така, в неї такий кошельок, такий, знаєте, зовсім потрьопаний. І я така, якось раз вона мені кинулась в очі, другий раз, третій раз, я така вже думаю, боже, то якось так, типу, кошельок такий розтрьопаний. А потім виходить так, що, типу, я вже йшла до машини, і ця жінка сідає в таку машину, що в мене просто рот відкрився. Я думаю, офігеть, от вам, пожалуйста. Тобто я собі думаю, да, що, типу, от в такій машині, значить, вона там то-то. Ні, взагалі ні, воно абсолютно по-другому. Це просто наші такі якісь воображення. Так само, я коли працювала над помічником нотаріуса, в нас на зділки, домовленості приходили і власники, приходили і представники власників, по-різному було. Але зазвичай так, коли передається там сума, да, ого, яка сума там за квартиру і так далі, за різні покупки, і відповідно воно все оформляється, і приходить людина, власник. Ти в житті не скажеш, що то власник. Ти дивишся, ти скажеш, просто там, типу, хтось там.
А от хтось, ті, хто такі, такого класу, то вони ж там прям все, отак, пальці веєром, то не залежить від статусу, розумієте? То знову ж таки залежить від того, наскільки ти людина. І все, що багаті є отакі, що бідні є отакі, без різниці, воно все від людей залежить. І кожного разу тобі от ця програма, оцього такого, тобі вона так гоп, вилазить, да, там, о, а в них стільки грошей, а в мене нема, о, а в них то, блін, а я така нещасна, а в мене нема навіть того. А потім ти взнаєш, що та людина, яка, коли ти в той момент думав, що вона дуже багата, насправді вона не мала навіть за що, там, не знаю, їсти купити. Навіть вчора ми дивились відео, там подорожі вони знімають, і розповідає цей хлопчина, що, типу, 3,5 роки назад в нас, типу, коли ми знімали там отето відео, в нас не було за що навіть купити їсти. Прикиньте, от він так розказує, ну вони знімали це відео, виложували там, і потім в них знайшовся цей рекламодавець, і вони там оплатили, все класно, все пішло. І він от розповідає про те, що 3,5 роки назад, знімаючи це відео, в них не було навіть за що поїсти. А ми, дивлячись це відео, думали, боже, які вони багаті, вау, які вони круті, в них є можливість там їхати, там та-та-та-та-та. Розумієте? А в них воно зовсім по-другому. От попробуйте прослухати це відео і зробити для себе висновки, що коли у вас зараз, на даний час, щось не так, або чогось не вистачає, або ви загризаєте себе, що у вас якось не так, попробуйте подивитись на це з іншої сторони. Просто допустіть такі думки.